Привіт, друзі голубоводи, глядачі мого каналу. Сьогодні хочу вам розповісти, яким я препаратом користуюся для обробки своїх голубів від пуху піроєда. Купив ось такий препарат, називається Івермікол для голубів. Це український препарат, такий флаконний об'ємом 10 мл. В цьому флаконі є спеціальна піпетка, за допомогою якої даний засіб набирається, і потім відповідно потрібно наносити на суху та непошкоджену шкіру голуба. Капати потрібно іменно не на пір'ї, а на шкіру між лопатками. Цей засіб досить ефективний, я вже користувався ним не раз. Після обробки, буквально днів через 4-5, уже на голубах пухопіроєд відсутній. Тривалість даного препарату становить десь близько місяць-півтора, і потім можна знову повторювати обробку. Але під час основного сезону линьки даним препаратом обробляти голубів заборонено. Також після обробки треба, щоб ті голуби, які оброблені даним препаратом, щоб хоча б години-дві не купалися, щоб пір'я на них сухе було, щоб цей препарат висох. Також заборонено цей препарат наносити на голуби, які молодше 8 тижнів, які там голуби, може, хворі, ослаблені. Тому, відповідно, цей препарат наносити таким голубам заборонено. Відповідно, таким препаратом, ще раз повторюю, я вже не перший рік користуюся, досить ефективний, можливо, хтось з голубоводів користується іншими препаратами, які теж ефективніші, будь ласка, рекомендуйте. А я рекомендую те, що я вже використовував на своїх голубах, провіряв те, що дійсно дієве, те я й рекомендую. Відповідно, ставимо лайки під даним відео, переглядаємо дане відео, переглядаємо мої попередні відео на каналі, наступні відео, підписуємося на канал. Всім удачі, всім пока.